Ситуація на сході далі. Двоє українських військових поранені внаслідок обстрілів російських найманців. Бійцям надали медичну допомогу. Вони у стабільному стані. Повідомили про це в українській делегації у тристоронній контактній групі. Ворог відкрив вогонь близько 13-ї години біля Торецька та Сєвєродонецька. Про обстріли незаконних збройних формувань повідомили моніторингові місії ОБСЄ. Ну і репортаж із передової. Перемир'я на фронті перейшло у фазу війни безпілотників і війни снайперів. На всіх ділянках активізувалися ворожі стрільці. Провокаційними обстрілами виманюють українських армійців. Далі спрацьовує гвинтівка окупантів. Російські снайпери мають у своєму арсеналі і інше озброєння. Прилади для пошуку оптики. І ці пристрої не лише визначають точні координати наших бійців, а ще й працюють як лазерне озброєння, яке може випалити рогівку ока. Як у таких умовах тримають оборону піхотинці на підступах до окупованого Донецька, розповість Євгенія Китаєва. Від цих українських позицій до окупованого Донецька лічені кілометри. Піхотинці тут постійно спостерігають за ворогом. Уже два тижні бойовики на цій ділянці фронту щодня відкривають вогонь. 120-м мінометом в сторону Мар'їнки працювали. Тут чути було? Чути, бо батареї знаходяться недалеко звідси. Вони хвилин 40 працювали в сторону Мар'їнки. Все як зазвичай, все як завжди. Українські ж піхотинці можуть відкривати вогонь хіба за відповідного дозволу. Доки діє так зване перемир'я, бійці такі рішення самостійно не ухвалюють. Згідно директиви нашого головнокомандувача, ми вогонь не відкриваємо до директиви аж зі штабу ООС. Тобі ж ми подаємо обстріл, якщо вважається за потрібним відкриття вогню відповідь, нам надають такий дозвіл. Тільки так. Тобто самостійно на місці таке рішення не приймається. Відповідно до умов тиші, будь-яка розвідка заборонена, тож піднімати піхотинцям безпілотники у небо зась. Та окупанти поводять себе так, наче вимоги перемир'я для них не писані. Їхні пташки у небі регулярно, і найстрашніше те, що ворожі безпілотники здіймаються. Не лише для розвідки. Було таке, що скинули дві бомби. Два рази вони скидували по нам свої сюрпризи. І було у нас двоє ранених ребят, двоє трьохсотих. На цій ділянці фронту активізувалися і ворожі снайпери. Зараз подвоє війна з їхньої сторони ведеться. Тобто, якщо ми мовчимо, вони по нам відкривають, я так скажу, подвоє вогонь. Снайпери. Снайпери працюють і намагаються якомога більше ціле розвідати. Їм потрібно напрацьовувати. Вони просто так же сюди не приїжджають. Піхотинці вирахували, цього разу російські стрільці приїхали зі спеціальними приладами для пошуку оптики. Щойно такий прилад засіче оптику армійця або нічнику, який спостерігає боєць, одразу дасть сигнал і координати військового. Більше двох секунд на неї дивитися не можна. Інакше вона визначить твоє місце положення до метра. Якщо ти їх бачиш, треба вимикати або ховатися, вимикати прилад, тому що вона засікає, вона повернеться на тебе, буде висікати твоє місцеположення. Далі снайпер по заготовленим координатам буде відпрацьовувати ті місця. Прилад небезпечний не лише цим. Такою ж штукою можна попекти роговицю ока, як було попекло військовослужбовцю роговицю до сліпоти. Піхотинці на цій ділянці фронту готові до будь-яких підступних дій ворога. Це як автомат. Коли зведен затвор, так же само ми, як автомат, теж взведені, пружина в бойовій готовності, і ми готові по команді дати гарну відповідь. Не переживайте, все буде добре. Страна безпечності. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області.